Ми топчемо стежку в снігу для того, щоб завтра піднятися на сідловину, на Піп Івана. Але виникає питання, яка глибина тут на цій полонині снігу. Зараз ми продемонструємо те, що робиться з палицею, якщо її просто запхати в сніг. Демонструвати буде Сергій з коментарями. Сергій, вам слово. Ось палиця, ось сніг. От дійсно. Ще раз, будь ласка. Ще раз. Це ж кайф. Оце такий сніг. Ура нам.